Друзі, бажаю здоров'я. 16:20 на годинниках. Як я обіцяв, ми повертаємося. Впродовж цієї години будемо говорити про геополітичні аспекти нашого з вами життя і того, що відбувається в геополітиці, і відповідно, як це буде змінювати наше з вами життя. Також поговоримо і про стан росіян саме в економічному варіанті цієї бесіди. Тобто будемо говорити простими словами про економіку росіян, бо там з рублем не дуже все добре, і відповідно не тільки з ним, є ще й певні моменти, які пов'язані з нафтою. Тож з економічним експертом будемо розбиратися, що саме відбувається. Ну а от з експертом, який нам буде пояснювати, що саме відбувається зараз в геополітиці, поговоримо буквально за декілька секунд. Андрій Вігірінський, політолог, долучається до ефіру. Пане Андрію, бажаю здоров'я. Доброго здоров'я, Іван. Дякую. Давайте почнемо говорити про сьогоднішні візити, наприклад, от Ентоні Блінкена. Деякі видання пишуть про те, що мета візиту невідома, деякі видання пишуть про те, що оголосять додаткову нову фінансову підтримку на 1 мільярд доларів. Тож, чому цей візит важливий для нас і що в підсумку можемо побачити? Ну, можливо, якісь за станом на зараз проміжні результати зможемо підбити. Ну, мені здається, ми гіперболізовуємо очікування від кожного візиту. Звісно, можна скласти два інформаційних повідомлення про те, що у Сполучених Штатів до 30 вересня залишилося невибраних близько 6 мільярдів доларів, які вони можуть направити на допомогу Україні, і відповідно очікування, які стосуються надання того чи іншого пакету військової допомоги. Але будемо з вами, в принципі, об'єктивними, якщо скажемо, що ті чи інші пакети, вони надаються щомісячно з огляду на потреби на фронті, втечання, які були розроблені і залишаються розробленими на рівні потреб Генштабу і узгодження безпосередньо з оборонними відомствами Сполучених Штатів. Я би все-таки дивився на ранг особи, яка відвідує. Це все-таки фактично умовний міністр закордонних справ, да? Сполучених Штатів. І все-таки на те, що в нас відкривається після тривалого періоду відпустки, тобто і в Сполучених Штатах, і в країнах Європейського Союзу, протягом серпня фактично, ну і в тому числі, якщо ми говоримо про парламенти, то і в парламенті Сполучених Штатів, да, в Конгресі, був період затяжної відпустки, і ознаменовується він зазвичай осінню, початком політичного сезону. Цей політичний сезон, як ми вже з вами знову ж таки системно, постійно ці події моніторимо, він ознаменовується як заходами міжнародного характеру, так в тому числі і безпосередньо внутрішнього характеру, в даному випадку для Сполучених Штатів, ми ведемо мову про фінансування видатків Сполучених Штатів на наступний бюджетний рік. Наступний бюджетний рік починається в Сполучених Штатах в жовтні місяці і триває відповідно до завершення вересня наступного року. Тому перше питання, яке безперечно цікавить і українців, і, власне, від нього залежить хід і наш. Ну і нашої наступальної операції, і в цілому перебіг, скажімо, стабільного, плюс-мінус стабільного фінансування бюджетних видатків на наступний рік. Це сума коштів, яка буде закладена Сполученими Штатами в бюджет на наступний рік, як по лінії Пентагону, так і по лінії, власне, фінансової допомоги. Різні є чутки, різні є публікації. Переважно, на жаль, для нас з американської преси доходять відомості про те, що Сполучені Штати в порівнянні з 23-м роком на 24-й рік закладуть дещо менше фінансування для України. Ну і це дещо, я його так пом'якшую, але в цілому мова йде там про обсяг -25-30% від того обсягу, який був на поточний рік. Це серйозні цифри. Це серйозні цифри, так. Да. І мені тут немає. Ну, знаєте, ми можемо з вами спробувати якось вселити загальний оптимізм в те, що ще не все вирішено, поживемо, побачимо. Раз, плюс у нас є ще Європейський Союз. В Європейського Союзу була програма на 50 мільярдів для України, да? Ну, розтягнута, правда, на деякий період часу, але тим не менше ми будемо балансувати за рахунок фінансової допомоги там окремо Норвегії, яка виділяє певні суми за рахунок надприбутків, отриманих в минулому році від зростаючих цін на енергоносії. Частково потреби наші будуть покриватися і за рахунок
загрозок з боку Японії, але розуміємо, що ключовим і кризовим донором для України, який надавав допомогу не на базі кредитів, а саме на базі грантів, були Сполучені Штати. Тобто від Європейського Союзу ми теж іноді отримуємо гранти, але переважно це гранти на незначні суми, ну незначні в масштабах потреби. Так? Це десятки мільйонів чи, можливо, сотні мільйонів євро, які надаються урядами країн. Але централізоване фінансування, там, допустимо, з бюджету Європейського Союзу, воно йде на кредитній основі. З пільговими відсотками, з пільговими кредитами до погашення. Це все зрозуміло, але кредити. Штати, на відміну від інших партнерів наших, вони надавали все-таки допомогу у вигляді грантів, тобто безповоротної фінансової допомоги. Раз. Це одна частина візиту, яка потрібна і Україні для розуміння її бюджетного процесу. І виходячи з неї, ну, власне, от я можу, допустимо, дивитися на ситуацію з нашим бюджетом. Це, по-моєму, Бойко, народний депутат, да, він писав в себе в телеграм-каналі, що у нас планується повернення до індексації, ну, обсягу мінімальної заробітної плати, причому двічі на рік. Да? Двічі – це і з 1 січня, і, по-моєму, з 1 липня. І загальний обсяг зростання – це плюс-мінус там, близько 20%. Да? Ну, плюс-мінус, умовно. Це не важливо цифри, важливо те, що ми повертаємося до індексування мінімальної зарплатні, яка водночас переглядає і тарифну сітку, але водночас це змінює до певної міри, крім самої форми оплати праці, ми ж не всі живемо за бюджетні кошти, да? Вона змінює і оподаткування. Тобто оподаткування для суб'єктів мікропідприємництва, для фізичних осіб-підприємців. Ми розуміємо, що в цілому, ну, по мірі зменшення певної фінансової допомоги для України, Україну змушують вишукувати фінансовий ресурс всередині країни. Звідси, власне кажучи, і береться чимала кількість подій, які носять соціально непопулярний характер і часто йдуть в розріз з тезами політики. Да? Це і перегляд, допустимо, тарифів на електроенергію. Вартості електроенергії, да, тариф – це вже не зовсім коректне висловлювання. Можливо, нам доведеться у наступному році переглянути вартість ціни природного газу. Можливо. Ну, враховуючи те, що інфраструктура виснажена, можливо, нам доведеться переглядати податкову політику. Вона вже переглядається, да, бо спрощена система податкування, яка була запроваджена з початку року, вона була скасована фактично наприкінці літа і от в повній мірі знову ж таки запрацює з осени. Тобто, в цілому, нам посилають до певної міри, ну не те, що сигнал, це вимушені події, пов'язані з тим, що ми розуміємо скруту українського населення, безперечно, соціально незахищеним верствам будемо допомагати, але тим, хто ще якісь фінансові ресурси має чи якимось чином заробляє, ну будьте добрі, якимось чином діліться. Тут неможливо обійти стороною питання, допустимо, корупції. Да? Знову ж таки, американська преса вчора, позавчора, ну, в тому числі політики європейські, да, от так якось вони дуже кучно почали бути про те, що корупція, вона стоїть на заваді постачання там і техніки, і, допустимо, там підтримки і розвитку бізнесу. Доволі оціночне поняття з точки зору розвитку бізнесу. Якщо ми говоримо про іноземні інвестиції, там ключовий фактор, чому вони не приходять, це так чи інакше буде фактор війни. Але корупція – це теж один із елементів політичної діалогу між урядом Сполучених Штатів, який багато в чому підтримує ті реформи і ті інституції, які створюються в Україні, і вимагає їхньої самостійності. Ну, а далі, вірогідніше за все, посилення їх можливостей і спроможностей. Тобто тут є ініціативи, які вже пропрацьовуються чи озвучувалися заступником керівника НАБУ щодо Поліною Лисенко щодо збільшення кількості детективів Національного антикорупційного бюро. Можливо, висловлювання занепокоєнь щодо потенційного чи обговорюваної зміни підслідності окремих кримінальних правопорушень в напрямку передачі можливості їх розслідувати Службі безпеки. Тобто це політичний блок. Угу. Ну і для нас з вами зовнішньополітичному блоці, ми довго можемо обговорювати. Пане Андрію, можливо, якщо дозволите, так, невеликий коментар, щоб ми далеко не відходили. Ви починали свою відповідь, базуючись на публікації англомовних видань, які казали про те, що от цей бюджет буде урізаний, четверта частина, ну плюс-мінус, вона не буде нам надходити. Тут я хотів би сказати, що особисто, ну, трошки не розумію. Тобто нам дають літаки, які потрібно за щось утримувати. Тобто зменшувати кількість грошей, при тому, що ви даєте нам 60 літаків, а скоріш за все к моменту наступного літа їх буде ще більше. Ну, питання таке відкрите. Плюс Петріоти, протиповітряна оборона. Сьогодні і Блінкен був, і не тільки він, і ще й прем'єр-міністр Данії. І саме в цей час прилетіла ракета, вбила 16 людей. Тобто, знову питання протиповітряної оборони, тобто, знову кошти. Ну, і, можливо, такий третій мій аргумент з приводу цих публікацій.
публікацій, бо ми знаємо, що там публікацій багато, вони на вкус і цвіт, так сказати, абсолютно можна вибрати будь-яку, але факт, можливо, знаєте ще в чому, що ці публікації, можливо, заспокоюють внутрішню аудиторію Сполучених Штатів перед виборами, тому що ця теза, що на Україну йде дуже багато грошей, вона в передвиборчій кампанії 100% буде відіграватись, можливо, таким чином якось виборців заспокоюють, що от подивіться, на наступний рік не так вже й багато буде, а по факту, можливо, ми ту суму отримуємо, а може й більшу. Давайте послідовно теж розглянемо. Вибори не завтра в Сполучених Штатах, і обманути виборців публікаціями не вдасться. Тобто, так чи інакше, показник фінансування, він буде зрозумілий на 2024 рік, тут вже максимум в максимум в жовтні місяці. І більше чи менше, це, власне кажучи, ті ж самі виборці теж побачать. З динаміки публікацій ми розуміємо, я не бачу принаймні, таких авансів, які б говорили про те, що ми посилимо фінансову спроможність України ще більше, ніж було. Да? Тому якби вони, знаєте, для балансу, були одні оптимістичні, одні песимістичні, то ми б, в принципі, з вами говорили про те, що одні заграють з одними настроями для внутрішньої аудиторії, інші політичні сили чи інші видання заграють з іншими політичними настроями. Але поки що надзвичайно оптимістичних немає. І для фінансування я теж дозволю для чіткості. Ми говоримо про те, що потреби наших Збройних сил, в частині закупівель, обладнання, фінансування, оплати праці, да, ми так чи інакше. Забезпечуємо за рахунок власного фінансового ресурсу. Зараз дискусії, які ведуться з приводу фактично податку на доходи фізичних осіб, да, чи військового збору, чи збору з оподаткування доходів військовослужбовців за місцем їх реєстрації, те, що вони будуть перераховуватись до спецфонду загального бюджету, загального фонду бюджету України. Це ж теж до певної міри передача фінансового ресурсу з місць. Да? В центральний бюджет. Це не від хорошого життя відбувається. Да? Тому те фінансування, про яке я кажу, про яке пишуть іноземна преса, воно стосується якраз фінансування невійськових видатків. Постачання озброєнь, постачання, допустимо, окремих систем протиповітряної оборони – це інша стаття видатків, да? І інша стаття, власне, за якою нам не в кредит, як сподіваємося, надають, нам фінансують дефіцит державного бюджету, який стосується загальних витрат. Витрат на, в тому числі, оплату праці, на здійснення реформ, там, на оплату соціальної допомоги чи оплату пенсій, в тому числі, ми ж не будемо з вами забувати, що пенсійний фонд у нас глибоко дефіцитний. Тобто, а військові видатки ми вже фінансуємо за рахунок внутрішніх ресурсів. І ми бачимо з вами наслідок цього, що у нас внутрішні ресурси перерозподіляються, як за рахунок, до певної міри, повернення оподаткування минулого, так і за рахунок перерозподілу, яке здійснюється по вертикалі, з міст в центральний бюджет. Звідки зі спецфонду вони використовуватимуться на користь видатків, знову ж таки, оборони. Тобто тут є, тут, власне, немає протиріч в тих тезах, про які ми говоримо. Да? Просто видатки на оборону, вони зростають, а видатки всі інші нам пропонують скоротити. І це постачання відповідної військової техніки, так якби ми з вами оплачували кожен Леопард, Абрамс, чи, допустимо, F-16, чи Айріс-Т, чи Насамс, наш фінансовий ресурс уже давно, власне кажучи, вичерпався. Плюс є ще мала кількість грантових програм, по підтримці енергетичної інфраструктури. Поки що ми не говоримо про те, що нам хтось газ дарує, хоча свого часу певне обговорення з норвежцями з даного приводу воно було. Про те, що, в принципі, ви частину фінансового ресурсу, яку ви заробили, можливо, ви б направили все-таки на потреби українського енергетичного сектору в частині споживання. Бачимо, що вони вирішили все-таки грошима компенсувати ці витрати. Але я би ще повернувся до візиту Блінкена в частині зовнішньої політики, бо у нас у вересні декілька заходів. Це і саміт Великої Двадцятки, і, власне, Генасамблея Організації Об'єднаних Націй, і засідання Радбезу ООН, на якому начебто повинен бути присутній Володимир Олександрович і висловлювати певні промови, звертатися з певними позиціями. І вироблення спільних позицій, взаємно комфортних, в частині, допустимо, арбітражу, який стосується переслідування воєнно-політичних злочинців Російської Федерації. Це теж одне із проблемних питань, яке доволі слабко висвітлюється в нашому інформаційному полі, бо в нас є взаємні протиріччя з американськими партнерами. Американські партнери готові підтримати створення трибуналу, хоч і в Нідерландах, в королівстві, але
не на базі і не на підставі голосування Організації Об'єднаних Націй. А, ну, тобто, вони готові провести це голосування, але це голосування, воно, скажімо, схвалить те, що злочинців треба покарати. Uh-huh. І більше того, вони налаштовані на те, що це, що ця судова інституція, яка буде розглядати відповідні справи, вона не буде собі мати функції по переслідуванню перших осіб Російської Федерації. Ну, мова йде про прем'єр-міністра, мова йде про президента Російської Федерації. Тобто, от в цьому контексті вони у нас з ним різні погляди на те, що повинне, як повинне розкриватися, як бути реалізований запит на справедливість, який ну, прописаний в нашому мирному плані, чи в тому плані, який вони так само підтримують. Ну, слава Богу, це не єдина інституція, яка може бути використана в сенсі відновлення справедливості. Ну, як, з точки зору практики чи з точки зору теорії? З точки зору теорії ми можемо з вами завжди апелювати до Міжнародного кримінального суду, але Міжнародний кримінальний суд, той, який, власне, і виписував ордер на президента Російської Федерації на повноваження справ дітей, він з точки зору прописаних правил і процедур не здійснює правосуддя заочно. Чого ми намагались досягти? Це те, щоб правосуддя мало можливість бути реалізованим заочно, тобто за відсутності безпосередньо підозрюваного, обвинуваченого, і воно було легітимоване і визнане на базі, ну, власне, принаймні тими країнами, які позиціонують підтримку України. Тому з точки зору практичних наслідків, наш Міжнародний кримінальний суд з його ордером, він навряд чи в повній мірі здатен реалізувати запит і українського суспільства, і тої частини світу, яка підтримує Україну на справедливість, в частині покарання безпосередньо військово-політичних злочинців. А той трибунал договірний, за великим рахунком, який ми хотіли створити, якраз повинен був здійснювати переслідування цих військово-політичних злочинців заочно, тобто за їх відсутності безпосередньо в залі суду. Ну і поки що я не чув, ну, немає насправді інформації, можливо, вона з часом з'явиться, що Міжнародний кримінальний суд, ну, ще якісь додаткові обвинувачення висовував Путіну, крім, власне кажучи, незаконного переміщення неповнолітніх і дітей. Ну, десь так. Поки ні. Ну, це поки. Поки ні, да. Поки, да. Тут не згоден з вами, це поки. Ми з оптимізмом дивимося в майбутнє. 100%. Тому що ми бачимо різні ситуації, насправді, деякі дивують. І те, що Куба визнала, що Росія там вербує їх. Ну, нас не дивує сам факт вербовки, а факт того, що Куба визнала це. І плюс тут ще новина цікава від Вірменії, що державні джерела вірменської редакції «Радіо Свобода» стверджують, що Єрван вперше від початку війни відправив в Україну гуманітарну допомогу. Ну, і крім того, 1 вересня уряд Вірменії направив проєкт ратифікації Римського статуту. Теж цікава історія, там в Росії відреагували. Це я все до того, що ситуація така достатньо жива, похитна, і вона може змінюватися, ну, буквально от кожного дня. Ну, якщо б ми говорили про інших суб'єктів, крім Вірменії, то, напевно, да. Ми б говорили, що, скажімо, на нашу користь чи на наш бік перейшов суб'єкт, який, ну, скажімо, в повній мірі незалежний, там, чи може протиставити Російській Федерації щось те, від чого вона залежить, да? Тобто обмежити її. А так, враховуючи те, що Вірменія знаходиться в ОДКБ, ну, власне, мені цікаво, після ратифікації Римського статуту, яка в них відбудеться, як вони будуть комунікувати на рівні ОДКБ, лідер країни, яка повинна затримати умовно президента Російської Федерації, да, і безпосередньо з президентом Російської Федерації, тим паче там засідання ОДКБ, вони, по-моєму, відбуваються знову ж таки за принципом черговості в кожній країні-учасниці. Ну і знову президент Російської Федерації не прибуде. Ну, скажімо, я би дивився скоріше на те, що ця країна в силу своєї можливості, на жаль, не здатна там шальку терезів, ну, в короткостроковій перспективі перехилити на користь України за рахунок власної допомоги. Кожен крок назустріч – це, безперечно, добре, дякуємо. Якою країна це не була? Навіть Ватикан, ну, безперечно. Це ниточка до ниточки і бідному сорочка. Тут абсолютно ви праві. Да, там Сі Цзіньпінь каже, що він за територіальну цілісність України. Тут Вірменія вже про МУС щось згадує. Казахстан постійно каже, що ми взагалі-то де Росія, де ми просто працюємо, а те, що вони там роблять, це... Ну, тобто всі готові на низькому старті, як мені кажеться, зрадити максимально в своїх інтересах Росію і придати її суду, але просто от нема того тригеру, поки що нема. Можливо.
Я лише погоджуюсь як з вашим припущенням. Так. Ну, з приводу Китаю я дозволю собі, напевно, не погоджуюсь. Будь ласка, цікаво. Все-таки, ну, все-таки, коли перша особа, ну, прибуває в період війни до Російської Федерації і чітко заявляє про те, що розраховує на те, що президента Путіна переоберуть на новий термін, це навряд чи говорить про те, що він готовий його зрадити. Ну, а заява про цілісність про що говорить? Так, а вона ж постійна, ця заява про цілісність. Вона відповідає в цілому і нашим, і китайським інтересам, які збігаються в частині саме ставлення до суверенітету і цілісності країни. У них так само є питання Тайваню, які вони розглядають частиною власної території. Головне, щоб ми не забули про те, що Китай виступає за територіальну цілісність і суверенітет України, і випадково не почали розказувати про те, що Тайвань насправді не є частиною Китаю. Тоді шальки терезів можуть похитнутися зовсім не на нашу користь. А враховуючи залежність в торгівлі, ну і в тому числі комплектуючих для вкрай необхідних станом на сьогодні потреб української оборони в робототехніці чи в дронах, якщо вже простіше, і розуміння того, що переважна їх кількість виробляється в Китаї, ну, це окремий елемент, який потребує більш виваженої політичної риторики на зовнішньому контурі від наших політичних суб'єктів. Доповню нашу бесіду такою новиною. ЄС скористається відсутністю Путіна і Сі Цзіньпіня на саміті G20 в Індії, щоб налагодити контакти з країнами Африки. Про це нам пише видання Bloomberg. Отут цікаво, що ж за такий розворот? Вектор G20 вже трошки інакше буде виглядати. Мені насправді подобаються такі припущення, бо виглядає, що якби Путін і Сі був, то вони би представників країн Африки до представників Європейського Союзу не підпускали. Сховали б десь в бункері, не казали ні, не йдіть туди. Ну, погляди такі, які так дивляться, ніхто ж не відміняв. Ну, завжди, ну, це дуже сильне спрощення того, що називається міжнародна політика. І роль суб'єкта в політиці, і роль, допустимо, країн. Ну, будуть представники Китаю і Росії? Буде Лавров і буде, відповідно, прем'єр-міністр з Китайської Народної Республіки. Який, що зв'язує, крім, як припускає, допустимо, Bloomberg, особистих відносин Сі з лідерами країн Африки? Інвестиційні проекти, інфраструктурні проекти і, в принципі, гроші. Відповідно, Європейський Союз теж тут не діє самостійно. Він діє в рамках об'єднання Великої Сімки, яка так само пропонує, ну, фінансовий ресурс, інфраструктуру для країн Африки, але в тому числі додає туди чи ідеологічне забарвлення, як це було завжди, в частині демократичних змін і перетворень. Ну, ми з вами бачимо в цілому за останній місяць чимало, щонайменше два, ну, військових перевороти в країнах Африки, які одна із країн – це логістичний фактично хаб, а інша – це країна, від якої Франція залежить в частині постачання ядерного палива чи сировини для ядерного палива. І як бачимо, те, що робить французький військовий легіон, він збирає свої монатки звідти. Тому я би не сказав, що можна шляхом дипломатичних переконань перекреслити реальну політику, не, як, тим паче, якщо би декілька циклів електоральних, ну, свої обіцянки не реалізовували. Африканські країни, будучи представленими на саміті БРІКС, ну, бо саміт БРІКС останній, який був, він називався якраз БРІКС і Африка. Він якраз обговорював, і окремим пунктом в комюніке було зазначено, що досі очікуємо, коли країни ліберально-демократичного штабу, які обіцяли нам 100 мільярдів доларів щороку виділяти на потреби нашої модернізації, почнуть цей проєкт реалізовувати. Тобто, обіцяли то вони вже років, по-моєму, з 2020-го, ну, зараз 23-й, ще досі не реалізували. Тому, мені здається, ну, все-таки, ну, аргументи мають бути дещо більше, ніж просто не ходіть на зустріч Сі і не ходіть на зустріч з Лавровим, бо ми красиві, ходіть на зустріч з нами. Треба приходити з проектами фінансування і відмовлятися від в цілому традиційної політики. До речі, цю тезу озвучував пан Борель, що в минулому році, спілкуючись з європейськими дипломатами, говорячи про те, що окремо ми вже сталими, як нам здавалося, принципами зовнішньої політики чи зовнішньої підтримки, без якої ми не мислимо себе там і в проштовхуванні на зовнішній контур, да, від них доведеться відмовитись, бо у нас з'явились конкуренти як в технологіях, так і в грошах, які ідеологічні
насадження чи ідеологічні невластиві культурі і етносу відповідних народностей, ну, вимоги вони не ставлять. А тому з ними, ну, країнам Африки, допустимо, працювати простіше. А раз ви зацікавлені, то давайте спрощимо. Тому, ну, мені здається, занадто примітивізоване Блумберг подає очікування від саміту Великої двадцятки. Тим паче, ну, це ж саміт. На саміті... Не перший, не в останнє, мабуть. Та 100%, да. Пане Андрій, але розумієте, людям же ж так зрозуміліше. Там не буде Сі, не буде Сі. О, значить нормально, можна буде поговорити. Отак сядемо, поговоримо без Сі, і все буде гуд. У нас буквально півтори хвилинки залишається, але я не можу не задати питання, яке стосується Пригожина, оскільки ми з вами в ефірі були перші, хто проявляв цю тему і буквально похвилинно коментував її, це без перебільшення було так. Тож, українська розвідка не може на 100% підтвердити загибель ватажка ПВК Вагнера Євгена Пригожина в авіакатастрофі. Про це повідомив представник головного управління розвідки пан Юсов. Поки що на 100% ми не можемо говорити про підтверджену загибель Уткіна і ще деяких пасажирів. Що стосується Пригожина, скажімо так, поки що не всі питання закриті, зазначив він. Буквально півтори хвилинки, але хочу почути ваш коментар. Варіантів декілька. Давайте перший, по суті, коментаря. Наша розвідка ще не здобула інформацію, яка, власне кажучи, стосувалася там чи ДНК-експертиза того, що було надано на дослідження в рамках розслідування. Ну, тобто, є можливе недопрацювання, чи, ну, так, недопрацювання, а те, що інформація ще не надійшла. Тому і підтвердити не можу, з одної сторони. А з іншої сторони, для нас з вами, за великим рахунком, і я думаю, що всім українцям теж треба це зрозуміти, вже неважливо, чи фізично Пригожин живий, чи він фізично не живий. Про нього офіційна влада Російської Федерації повідомила як про ту людину, яка загибла. Ну і відповідно, якщо він випадково десь воскресне, як Фенікс, да? Це буде як мінімум підривати слова і істинність дій як відповідних слідчих підрозділів, так і президента Російської Федерації, який з ним попрощався. Для нас важливо, для країни, яка перебуває в стані війни з Російською Федерацією, що соціальна смерть Пригожина, вона відбулась. Тобто такої рушійної сили, на якій, до якої ми очікували, можливих бунтів, можливо, підриву політичної еліти. Чи з іншої сторони, керівника підрозділу, якого наші військовослужбовці вже називали з часу ближче до військового бунту, в принципі, потужною силою, яка здатна мобілізовувати і здатна бути ефективнішою, ніж Збройні сили Російської Федерації, її немає. І все, весь його соціальний спадок, соціальний капітал, і капітал, який він вибудовував, він зведений на нуль і зараз розтягується. Розтягується, ну, по різним групам. Ну, а коли це вже не цілісна структура, то, в принципі, її немає. Тому фізична смерть людини, вона значення в даному випадку, чи вона відбулася чи ні, вона в принципі не має. Має значення те, що більше тої структури, ну, яка була ним очолювана, її також немає. Ну і, власне кажучи, все. Почув. Я думаю, на цьому, знаєте, коли Великобританія вводить зараз санкції по відношенню до приватної військової компанії Вагнера, якої немає, це виглядає смішно, чесно. Ну, вводить і добре, але це тема вже для більше дискусії наступного. Наступного разу, якщо буде все ж таки цей інфопривід залишиться, поговоримо. Пане Андрію, дякую за вашу аналітику, за оцінку тих подій, які дякую ми вам сьогодні бачимо. Гарного вечора, дякую, бажаю. Дякую. Андрій Вігірінський, політолог, долучався до ефіру. Зараз будемо говорити про економічну складову Росії, бо все ж таки питання, коли ж воно все там загнеться, воно актуальне, але будемо намагатися професійні теми максимально простими словами пояснювати нашим глядачам. Тож долучаю економіста, член економічного клубу Олег Пензен в ефірі 24-го. Пане Олег, вітаю вас, бажаю здоров'я. Я вас також щиро вітаю, добрий день. Бачу, у вас товариш в кадр потрапив. Ну, ми, українці, дуже любимо котів, всю природу, звірів, всю цю фауну. Тож, я думаю, що нашим глядачам було приємно побачити такого красивого кота. Чи кішка, не знаю. Все ж так... Кішка, так, все, тепер будемо знати. Пане Олег, ситуація в Росії, вона там коливається. Хотілося б почути простими словами, що відбувається з курсом рубля, бо він там перевищив 98 рублів на Мосбіржі. Ну, взагалі-то таке основне питання, а коли ж все там рухне? Ну, розумію, що питання складне і велике, давайте просто локально будемо обговорювати хоча б цю подію і про що вона нам говорить. А далі поговоримо про складову нафтову.
Ну, дивіться, вона говорить нам про те, що в Росії розкручується інфляційний процес достатньо серйозно. Треба розуміти, що основні товари довгострокового використання в Росії є імпорт. Треба розуміти, що достатньо великий обсяг товарів продовольчої групи достатньо серйозно залежить від переробних підприємств, де устаткування імпортне. Тобто все це в тій чи іншій мірі пов'язано із поступленням із-за кордону по імпорту запчастин для цього устаткування, власне, товарів довгострокового використання, які є на полицях. І якщо рубель сильно падає, а, власне, ми бачимо зараз саме цей процес, паралельно з цим заробітна платня російського громадянина не росте, то, по-перше, нарощується інфляція, по-друге, падає реальні доходи населення. Тобто оцей процес, він і є, і він, власне, підтверджується російськими економістами, він на сьогоднішній момент є базовим, який формує загальну економічну позицію в Російській Федерації. Але зразу хочу сказати, що це є один з елементів економічного процесу, і, на жаль, він не є абсолютно, скажімо, критичним для російської економіки. Вони мали вже декілька разів підняття курсу долара, падіння курсу російського рубля, і тим не менше їхня економіка справлялася з цим процесом. Найголовніше, що треба в тій ситуації розуміти, що санкційний тиск, який сьогодні є на російську економіку, він не є комплексним, він не є досконалим, на жаль. І, для прикладу, одним з перших пакетів санкцій було прийнято рішення відокремити російські банки від Свіфта. Угу. Ну, не вся банківська система відокремлена, правда? Тобто частина дійсно позбулася такої послуги, але і лишилися банки, які працюють в системі Свіфт. Або, наприклад, ви зачепили питання нафтодоларів, нафти. Європа ввела ембарго на постачання російської нафти, але тільки танкерної. Тим не менше, по нафтопроводу «Дружба» і далі на нафтопереробні підприємства Угорщини і частину німецьких нафтопереробних підприємств качається російська нафта. Ми зараз говоримо з вами про російський газ, доля якого на європейському ринку впала з 37% практично до 8%. Але доля скрапленого газу російського виросла. Ми з вами говоримо про ті сфери економічної діяльності, які є надзвичайно важливі для російської економіки, наприклад, Росатом, так, або торгівля алмазами через Алросу, та, або торгівля рідкоземельними металами, титаном. Жоден з цих напрямків, про які я зараз говорю, не є підсанкційними. Більше того, всі заклики України з приводу розповсюдження санкційного тиску на Росатом не знайшло жодної підтримки в Європі. Ну, це теж зрозуміло. Дивіться, для прикладу, ми маємо з вами, наприклад, Франція, порядку 60% всієї електричної енергії, що виробляється у Франції, виробляється ядерними електростанціями. До речі, у Франції ядерна енергетика є суто державна. Тобто це є державна національна французька компанія, яка виробляє, ще раз повторюю, 60% електричної енергії у Франції, і яка постачає її в тому числі і в Німеччину. Як ви думаєте, де французи захоронюють відпрацьоване ядерне паливо? В Європі? На півдні Франції, біля Ніці, біля Кан? Ні. Вони відправляють це по угоді з Росатомом в Російську Федерацію, де практично весь північ Російської Федерації, там є великі могильники з відпрацьованого ядерного палива. Як ви думаєте, французи підуть на угоду з введення санкцій проти Росатому? Навряд чи. Або, припустимо, та сама ситуація із ядерною електростанцією, яка працює в Угорщині. Ну, є власністю Росатома. Ну, тобто, дивіться, ми ж з вами розуміємо, що кожний санкційний пакет є надзвичайно складним для прийняття і є і той, що зачіпає достатньо багато
інтересів. Ну от в кінці кінців я підняв питання, сказав з приводу торгівлі алмазами. Та 70% російських алмазів продається через алмазну біржу в Антверпені. Ну, та Голландія неодноразово і достатньо серйозно підтримує Україну в її боротьбі за незалежність, за територіальну цілісність, але ну, поки що ми не бачимо будь-яких рухів з приводу введення санкційних обмежень на торгівлю алмазами. А все це є джерела постачання валюти в Російську Федерацію. Все це є ті напрямки, по яких Росія отримує кошти для того, щоб фінансувати війну. Я вже не говорю про санкційні речі, абсолютно. Uh-huh. Товари подвійного використання, чітко, які потрапили під санкції, які абсолютно спокійно торгуються з Російською Федерацією цілою рядом країн, які не приєдналися до санкційних обмежень. Той самий Китай. Я вже не говорю про Індію, яка на сьогоднішній момент в 10 раз, ну, 9,5, рахуйте, наростила загальні обсяги купівлі російської нафти. Зараз ситуація трошки змінилася, вони зараз починають в зв'язку із тим, що російська нафта різко подорожчала через вартість транспортування. Трошки зараз переходять на нафту з Персидської затоки, але практично весь 22-й і перша половина 23-го року практично вся нафта, що перероблялася на індійських нафтопереробних підприємствах, була російською. Ну, тобто, дивіться, коли ми з вами говоримо про тенденції російської економіки, якби до санкційних обмежень чітко приєдналися відповідальні країни, і це були б не тільки там країни Європи чи Сполучені Штати Америки, а мова йде про весь цивілізований світ, то, безперечно, російська економіка страждала б на порядок більше, і дійсно це було б катастрофічно для неї. Але в силу того, що лишаються серйозні спаринки, і ще один дуже цікавий момент, до речі, з приводу обходу санкцій, я сказав про Китай, але є такі країни, які просто напряму допомагають Російській Федерації обходити санкційні обмеження. Киргизстан за 22-й рік в 10 разів наростив закупівлю комп'ютерної техніки. А на кожного громадянина в Вірменії приходиться 3 пральні машинки, закуплені з Євросоюзу. Ну, ми ж розуміємо, що це для Російської Федерації, для її ринку. Тобто, дивіться, коли ми з вами говоримо про санкційний тиск, треба розуміти, що окрім прямої назви санкції, треба ще і забезпечити неухильне її виконання. І доти цього не буде, ми з вами не можемо очікувати, що вони будуть надзвичайно карколомні для російської економіки. Почув вашу відповідь і зрозумів те, що у Росії є от всі ці країни, скажімо так, маріонетки, через які вони можуть реалізовувати свої потреби. Але також у нас є ще трошки часу, хотів запитати щодо націоналізації. В Росії націоналізували там і Данон, і от як пишуть, що Росія може націоналізувати Нестлі, Філіп Моріс компанії. Вся ця історія, вона, звісно, по обсягах своїх, скоріш за все, набагато менша, ніж історія нафти, аміакопроводів і того подібного, але все-таки вона певну роль свою якусь відіграє? Ну, дивіться, ви забули ще Карлсберг, який там, так, формально багато продав активи російському партнеру за один символічний долар. Тобто, по суті, справи його примусили на сьогоднішній момент віддати активи іншій російській компанії. Ну, дивіться, це ж процес, про який неодноразово попереджували, зокрема, і українці, наших європейських партнерів. Тобто, ми ж розуміємо з вами, що чим довше компанії вагаються виходити чи не виходити з Російської Федерації і як це робити, тим росіяни ускладнюють процес виходу цих компаній. А, до речі, мова йде не тільки про товарний бізнес, мова йде і про банківський бізнес. Зокрема, питання по Райфайзену дуже серйозно стоїть, тому що там зробили надзвичайно важкі умови для виходу, зокрема, цього банку з Російської Федерації. Тобто, за що йдеться мова? Інвестор, коли йшов в Російську Федерацію, він навіть не чекав, що будуть такі умови виходу з цього ринку. Причому ті заморожені активи, про які ми зараз з вами говоримо, у росіян з'явилася абсолютно, я думаю, нереалістична ідея поміняти ці активи європейських інвесторів
на свої суверенні активи, які заморожені в по рішенню Євросоюзу в європейських банках. Зокрема, мова йде про суверенні активи Російської Федерації. Тобто європейський бізнес взяли у заручники для того, щоб дія, яка чітко змальовує Російську Федерацію як терориста. Ну, дивіться, вони беруть на сьогоднішній момент активи, націоналізують активи європейських інвесторів для того, щоб запропонувати європейцям потім поміняти ті активи, їх можливість виходу з Російської Федерації на суверенні активи Російської Федерації в країнах Євросоюзу, які були заморожені одним з перших пакетів санкцій. Ну, понятно, що ніхто ж не піде на зустріч Російської Федерації, ніхто не буде подібні речі робити. Але це дуже, на мій погляд, гарна школка для європейських інвесторів з точки зору перспектив роботи на російському ринку. Да, тобто показово. Спрогнозувати дії практично неможливо. Що там буде далі? Пане Олег, я вам дякую, що ви долучилися і допомогли нашим глядачам розглянути економічну ситуацію в Росії і ті аспекти, які нам важливо знати і розуміти для того, аби протистояти, а не просто сліпо вірити. Дуже вам дякую, бажаю гарного вечора. Дякую. Олег Пензен, економіст, член економічного клубу, говорили про важливі економічні складові. Впродовж цих двох годин поговорили про різні теми. Я бажаю вам максимально гарного настрою, триматися, не вірити російським фейкам, вірити в перемогу. Це відбудеться. Росія продовжує нас тероризувати. Сьогодні також продовжують вони вбивати дітей. Про всі події, які трапляються, ми оперативно будемо вам повідомляти. Тож, аби бути в курсі всіх цих подій, не перемикайтесь. Далі ефір підхоплять мої колеги. З вами був Владислав Новіков. Перемоги нам усім. Зустрінемось.